З учителем фізики Славутичського ліцею Віталієм Стеценко ми зустрілись в ліцеї. Йшов звичайний урок. Біля дошки, а точніше у трьох дошок, за допомогою формул ліцеїстка вирішувала досить складне завдання, усі уважно слухали. Наприкінці уроку учасник фінального етапу другого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2024» Віталій Стеценко поставив завдання ліцеїстам на літо, яке їм давали на всеукраїнському конкурсі. Ми ще раз разом з ліцеїстами привітали його з другим місцем на такому престижному конкурсі та довідались у ліцеїстів, а який він вчитель. Віталій Стеценко. Класний вчитель? Так, дуже класний. Найкращий, мабуть, взагалі. Я думаю, дуже класно вчить. А класний це що? Ну, дуже легко розмовляє, преподає. Преподає дуже класно, дуже легко вчитися з ним. Тобто ви розуміли все, що ви зараз малювали? Так. Так, так. І відповісте, чому він поїхав назад? Поки що ні. Ну, це ж на літо завдання. Він дуже класний, розказує дуже смішні історії, з ним весело вчитись. Фізика смішний предмет? Ні, ну, жартує там він. Жартує? Да. Так що не віддамо, не віддамо. Хай з нами буде. Ти б віддав? Ні, не віддав. Він дуже добре пояснює все і все зрозуміло. Коротко, лаконічно і зрозуміло. Ну, чому ми його не віддамо вже? Ну, гарно пояснює, дуже формули всі розписує, графіки малює, різні дослідження робимо. І ви все розумієте? Ну, майже. Ні, не віддамо. Тому що, ну, от якщо у нас навіть виникають питання, до нього завжди можна підійти, він все пояснить і роз'яснить вам. Роз'яснить? Да. Тому не віддамо. Після цього ви все зрозуміли? Звичайно. Ну, я знаю Віталія Анатолійовича вже багато років. Ще з моменту, коли я вчився в першій школі, мені всі класи казали, дуже гарний вчитель, в нього дуже класно вчитися. І я радий, що він прийшов до ліцею, і я змог теж відвідати його, відвідувати його уроки. Та я теж розумів, що це дуже не просто класний вчитель, а це дуже гарна людина, з якою дуже приємно спілкуватися. А директор ліцею характеризувала його так. Я багато років дуже хотіла, щоб Віталій Анатолійович працював саме в нашому закладі. І 2 роки назад мені це вдалося його вговорити перейти до нашого закладу працювати. І я не хвилинки не пошкодувала про те, що Віталій Анатолійович працює в нашому Славутицькому ліцеї. Дійсно, це майстер своєї справи, це професіонал, це креативний творчий педагог, який в кожній дитині бачить передусім особистість. А фізика, ну, на перший погляд, здається, така суховата наука, але дітям подобається, і фізика – це наука про життя, про нас з вами, про те, що нас оточує. І ви знаєте, Віталій Анатолійович дійсно продемонстрував оцей високий професіоналізм на такому конкурсі. Я пам'ятаю, як я його налаштовувала взяти участь у цьому конкурсі. Це була осінь, Віталій Анатолійович в мене в кабінеті. Кажу, у вас все буде. У вас буде перемога. Давайте спробуємо. І я побачила, знаєте, в його очах оце бажання показати себе як майстра, як вчителя. І я йому за це дуже вдячна. А ще ми згадали, що роки 4 тому, під час зйомок на останньому уроці фізики для випускників першої школи, він за допомогою фізичних формул побажав їм подальших успіхів. В перекладі фізика – це наука про природу, а природа – це і є життя. Кожна формула має підтвердження в реальному житті, кожен закон також. І тому мені це було не важко зробити. Ні. А ви пам'ятаєте цей урок? Чи ви завжди це робите для випускників? Ну, інколи я роблю, так. Да. Кожного року формат може змінюватися, але кожного року ми вітаємо наших випускників і бажаємо їм удачі по життю, гарного успіху у житті, у навчанні, ну і хорошої долі, звісно. Вже на перерві ми поцікавились у нього, а як проходив конкурс в Ужгороді, і був він впевнений, що стане призером серед найкращих? Спочатку, звісно, це було важко прогнозувати, тому що у Київській області дуже високопрофесійні вчителі, як фізики, так і інших дисциплін. Але на кожному випробуванні я прикладав максимум зусиль, старався. І ось отак от крок за кроком. Спочатку виграв обласний конкурс, і потім вже боровся на фінальному етапі конкурсу. А як проходив фінальний етап? Спочатку 3 випробування відбувалися онлайн, тобто технічну підтримку забезпечував ліцей на місці. Ми працювали під камерами, виконували ці завдання. Потім із 20
п'яти учасників відібрали 12, от, і нас запросили до міста Ужгород. От. І вже в місті Ужгороді проходило два фінальні випробування – це фізичний експеримент і урок. А зараз ви побачите фрагмент з презентації, яку Віталій Анатолійович підготував разом з ліцеєм для всеукраїнського конкурсу. Для мене бути вчителем – це вірити у дітей та їхні здібності. Бути вчителем – це бути крутішим за Юлія Цезаря. Бути вчителем – це встигати за 15 хвилин перерви зробити купу справ. Бути вчителем – це ідеально володіти навичкою дешифрування. А якщо серйозно, то моя робота вчителя базується на 5 принципах антикризового навчання. Довіра, увага, незалежність, співпраця і добро. Я маю 8 ключів доступу до світу підлітків. Розвиваю мотивацію залученості. Я активно залучаю учнів до різноманітних заходів і подій, де вони виступають у ролі творців і модераторів. Ціную підліткове бунтарство, бо саме через активного учня-бунтаря передаються емоції і настрої учнівського колективу. Дозволяю свободу самовираження, помічаю силу учнів. Суперсили є в кожного підлітка. Завдання дорослого – допомогти дитині навчитися користуватися власною суперсилою для добра. Приймаю підлітків такими, якими вони є. Залишаю деінде свій скафандр відстороненості. Поспілкуйтеся з учнем на ті теми, які цікаві для нього. Зрозумійте внутрішній світ дитини, її переживання та емоції. Натренував власну кнопку «Стоп». Перш ніж дати якусь цінну пораду чи повчання, важливо вислухати дитину. Намагаюся навчити підлітків вчитися. Робота вчителя – це відчайдушна боротьба за увагу учнів. Щоб привернути її, я маю деякі лайфхаки. Впроваджую гейміфікацію – процес, який передбачає ігрові елементи, логічні задачі та цікаві експерименти. Прибираю зайве, заохочую міксувати активності, граюся голосом, керую часом, інколи пробую себе в ролі діджея. Намагаюсь бути непередбачуваним і щасливим. А що таке вчительське щастя? Перш за все, це щастя звичайної людини. Я щасливий батько та чоловік, бо маю чудових сина та доньку і прекрасну дружину, які дають мені натхнення на кожен день. Я щасливий, бо в цей важкий час маю можливість вивчати з учнями закони відбивання, граючи в настільний теніс, вивчати звукові явища, слухаючи пісні перемоги, заспівані молодим поколінням. Щасливий, бо маємо можливість продумувати логічні комбінації, граючи з учнями в шахи, а вивчати закони руху, кидаючи баскетбольний м'ячик. Щастя відчувати, що власна робота, сила і енергія не змарновані, а перетворені з високим коефіцієнтом корисної дії у життєві компетентності учнів. А чим ви зустрілися з самими молодими ліцеїстами і дізналися, що хоча фізику вони поки що не вивчають, але з Віталієм Анатолійовичем вони знайомі. Він гарний вчитель, красиво розказує, все зрозуміло. Він мені дуже подобається, бо він так і розповідає дуже гарно, і він навіть нам про наче фізику розказував. І дає нам цікаві завдання, яких ми навіть на технологіях не робимо. Тобто віддавати його нікому не будемо, да? Ви будете з ним вчитись до кінця, поки не закінчите ліцей, так? Да? Я знаю, що він став вчителем року. О, аплодисменти! А наприкінці зустрічі ми побажали Віталію Анатолійовичу удачі та подальшого творчого натхнення, цікавих уроків і дізналися, а що він побажає, як людина з досвідом, майбутнім конкурсантам обласних та всеукраїнських конкурсів зі Славутича. Потрібно вірити в себе, працювати, звісно, докладати всіх зусиль. От, а професіоналізму, я думаю, всім вчителям вистачить. Вистачить освіта Славутича на високому рівні.